Тактико-спеціальне навчання пройшли силовики на базі Копильчинської виправної колонії за участі груп швидкого реагування Чортківської установи виконання. Оперативники вдосконалювали та відпрацьовували свої дії по припиненню масових заворушень, проводили операції по звільненню заручників та розшуку засуджених тікачів. Подробиці у сюжеті. У колонії засуджені влаштували масові заворушення і бійки. У заручниках опинилося кілька людей. Саме такі сценарії надзвичайних ситуацій відпрацьовували у ході практичних занять силовики установ виконання покарань. Тактико-спеціальні навчання проходили на базі Копичинецької виправної колонії за участі також і груп швидкого реагування Чортківської установи виконання. Тематика заняття була дії загону по сигналах «Буря-1», масові заворушення, групові непокори, а також «Буря-5» і «Буря-3», дії щодо озброєних злочинців, проведення антитерористичної акції, спрямованої на звільнення заручників і нейтралізацію озброєних злочинців. Такі тренування, каже оперуповноважений оперативної групи Чортківської УВП, відбуваються кожних 3 місяці. Запорука успішного проведення будь-якої спецоперації – це злагодженість підрозділу та виконання наказів. У реальних надзвичайних ситуаціях часу на роздуми нема. На вагу кожна секунда, стверджує оперативник. Проводяться такі заходи з метою попередження ускладнення оперативної обстановки. В даному занятті приймали участь 2 представника Житомирського спеціалізованого підрозділу групи швидкого реагування ДПС України, які проводили заняття з підрозділами Копичинської ВК-112, Чортківського слідчого ізолятору та Добривицької ВК-63. Впродовж дня 30 оперативників вдосконалювали та відпрацьовували свої дії по припиненню масових заворушень. Проводили операції по звільненню заручників та розшуку засуджених втікачів. Кожна група відповідала за конкретний напрямок роботи. Відпрацювали оперативники і індивідуальні стройові прийоми зі щитами у складі груп та зведеного загону. Пригадали дії із застосування спецавтомобіля при масових заворушеннях та у ході звільнення заручників. Проведення кожного заняття відповідно вносить свої корективи, ви самі могли це бачити. Але головне тут не дії по шаблону, а іменно практична дія і практичне відпрацювання своїх дій, злагодженість підрозділу як такого. Оцінювали роботу груп швидкого реагування компетентні судді. Вони кажуть, що оперативники професійно підійшли до виконання покладених на них функцій та успішно впоралися із поставленими завданнями. Після практичних занять силовикам прочитали лекцію з вогневої підготовки та екстремальної медицини.